Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі. Відповідати на ваші запитання дуже і дуже приємно. Але іноді буває, ви знаєте, настільки якось просто, як кажуть, вибиваєшся із колії, коли із того плину часу, життя, лікування, консультації, діагностики, коли бачиш щось таке, про що не можна просто мовчати. Всі лікарі, та й дорослі, і діти навіть знають, що забруднення на паразити – це дуже може бути серйозно і здоров'ям у людини, і особливо у дитини. Просто ми якось звикли так, що паразити – це просто круглі ці, які знаходяться в кишківнику. Ну, ще іноді бачимо ще тих маленьких, які називаються гостриками. Знаємо про те, що є у печінці лямблі, бо часто лікарі кажуть лямбліозний холецистит. Ще знаємо про те, що є в лосоглавці. Ну, багато ми знаємо, але надто багато ми ще не знаємо. Величезна кількість тих паразитів, які, потрапляючи в організм людини, роблять їй страшенну шкоду. Ви знаєте, паразити, вони не мають органів бачити, вони очей не мають, вони не мають вух. Вони не мають кровоносної системи, але вони мають настільки органи розмноження сильними, що один паразит за добу може викинути 225 тисяч яєць. А мені здається, навіть 250 тисяч, уявляєте? От яка величезна кількість паразитів розмножується. І вони ж все дають нам весь той негатив, залишають нам, забираючи найцінніше в організмі, найпотрібніше нам, вони пожирають буквально наше здоров'я, надаючи нам ті токсини і те забруднення на наш організм. Ну, знаємо всі, що у дитини, коли чорні круги під очима, коли дитина, у дитини слина тече, особливо вночі, коли дитина дихає ротом, а не носом, коли у дитини набрякла слизова носа, коли дитина любить солодке, коли дитина їсти нічого не може, крім солодкого, коли дитина хвора, бліда, коли вона не може спати. Одним словом, коли ми бачимо такий недогризок глистяний, я скажу, ну так кажуть у народі, то ми шкодуємо цю дитину і шкодуємо ще тим, що не змогли їй вчасно допомогти. І коли, як кажуть, копнеш глибше, то бачиш, що там не один вид паразита, а там надто їх багато, кілька видів, а буває навіть, що кілька десятків видів паразитів наснажують дитячий організм, благополучно його нищачи. І ось, звичайно, паразити, ми тільки думаємо, що вони потрапляють у кишківник і живуть у кишківнику. Ось саме так ми думаємо. Але ми не думаємо про те, що паразит, коли потрапляє в людський організм, а найчастіше це, звичайно, буває від такої гігієни, так би мовити, порушеної. Людина не, або навіть дитина не привчена до того, щоб мити руки, щоб ручки були чисті, щоб всі овочі, які ми споживаємо, огірки, помідори, баклажани, салат, аличу, сливи, яблука, ми іноді споживаємо не помитими. Або ж їжу. Буває так, що їжа також не оброблена термічним засобом. Тобто, якщо це риба, яка є переміжним господарем, наприклад, якщо взяти кошачу двоустку, то вона розмножується і передається людині найчастіше від риби. Якщо рибу господиня не просмажила, не відварила її, не пропарила її, то може з рибою також попасти оця кошача двоустка до людини і довести до того, до такого стану дитину, що в дитини почнеться епілепсія.
Так, буває. Тому що ці паразити, вони потрапляючи в кров, потрапляють у судини. І в судини навіть головного мозку. І ось там у дитини паморочиться голова. Дитина не може працювати нормально. У дитини такий стан, що вона кричить, плаче, а мати не знає чого. Веде до лікаря, а лікар теж, ну, спеціаліст, до якого повели дитину, повели до невропатолога. Він, можливо, не здогадається про те, що треба дитині саме зробити аналізи. Хоча я вам скажу, шановні, я не просто там маю якусь претензію до когось чи кажу щось лишнє. Я бачу, як приходять до нас із аналізами, де написано від'ємність, що паразитів нема. Хоча, дивлячись на дитину, не можна такого сказати. І мати сама підтверджує, що дитина крутиться в ліжку, вона не може спати спокійно, що дитині давай солодкого якомога більше. І скрегоче зубами так, що, як кажуть, дуже аж боляче, що дитина так скрегоче зубами, кажуть, аж виламлюються зуби, дитина так скрегоче зубами вночі, та й вдень таке теж буває. І ось коли ми бачимо ті аналізи, в яких абсолютно чистий дитячий організм, я не повірю. Я часто згадую той симпозіум у Болгарії, де я мала читати доповідь свою, і коли сказали, що Україна займає перше місце по забрудненню дітей та дорослих людей гельмінтами, мені було дуже соромно. Я не знала, як вийти туди на ту сцену і що сказати людям, чи підтвердити це, чи навпаки сказати, що цього не може так бути, адже в Україні дуже багато є засобів, які можуть почистити людину і дитину від паразитів будь-яких, навіть ті дірофілярії, які іноді зустрічають лікарі-окулісти, які потрапляють в організм від укусу комахи якоїсь, або ж десь чи тварина якась укусила і проникли ото ці дірофілярії в організм. Вони шукають судину і по судинах теж доходять до серця. І іноді буває, що в людини зупиняється серце, ці паразити називаються серцевими паразитами. Іноді окулісти, я вам скажу, що всі лікарі по своїй спеціалізації зустрічаються з тим, що дитина чи людина хвора, уражена паразитами. Окулісти бачать в очах, як крутяться ці дірофілярії, схожі на леску, на оту жилку, яка схожа на нитку прозору, на яку жилка, на яку ловлять рибу. Буває таке. Ті лікарі, які лікують хворі зуби, також буває так, що відкривають там або є якесь потовщення, або якесь збільшення є в ротовій порожнині. І коли скривають, наприклад, мені лікарі говорили, коли лікували аденоїди, оперували, там видаляли носоглотковий мигдалик, то побачили, коли скрили його, відкрили, то побачили там кубло паразитів. І всі лікарі, навіть і ці, які лікують нервову систему, ті, які лікують печінку, які лікують шлунок, і особливо шлунково-кишковий тракт весь, вони стикаються з тим, що організм дитини і дорослої людини забруднений на паразити. Але те, що я побачила на власні очі, я просто, ви розумієте, що таке не можна ні придумати, таке не можна ні побачити ніде, навіть в кіно, в найстрашнішому фільмі. Прийшов чоловік з величезною мошонкою, так названо, коли в нього були збільшені яєчка, так, що він не міг ходити. Ходив до лікарів, і вони ставили гіла. Ставили то йому запалення яєчок, ставили йому багато дуже було різних діагнозів. Він ходив, його лікували, але яєчка все збільшувались, ходити він не міг. І прийшов уже до нас, коли вже почав мочитися з кров'ю. Тоді він прийшов і каже, рятуйте мене, тому що я ні ходити не можу, ні жити не можу. Висох на щепку, їсти апетиту в його немає. Одним словом, прийшов, і коли я побачила, дала, правда, спочатку орхін, який лікує запалення яєчок, дала йому від гіли. Але він, коли прийшов через місяць, я побачила, що результату очікуваного немає. Я
Ну, що робити? Я взяла досліджувати ці яєчка чоловіка. І коли я потримала руками його, то відчула, що всередині, знаєте, ніби насипано якихось піску якогось такого крупного або камінців дрібних. І що головне, що ті камінці були м'які, і я відчула, як вони ворушаться. Мене спочатку якось охопив навіть жах. Що ж таке, я попросила його все-таки піти до хірурга. І у хірурга попросити допомоги. І коли чоловік звернувся до хірурга, і хірург відкрив яєчка, і він побачив неймовірну кількість клубками паразитів. Чому я прийшла саме до такої думки? Тому що писали лікарі, що там лімфостаз. Я шукала причину. Яка причина лімфостазу? Чи то хвора печінка? Чи там було рожисте запалення? Чи там була якась операція? Але я не побачила причину, від якої мог виникнути лімфостаз саме у яєчках чоловіка, у гонадах чоловіка. І тому я вирішила, що це саме так. А ще перед цим був такий випадок, коли жінка прийшла із такими ногами, вони були об'єму, як вона сама, обидві ноги. Закривала вона це все спідницею довгою, не могла ходити і на силу ходила тими ногами. Але коли побачила у неї живіт, вниз від пупа донизу, він був твердий, він був такий, знаєте, вколупнути його навіть не можна було. І тут, звичайно, тут був лімфостаз. Я спитала, чи було рожисте запалення. Вона сказала ні. Я хотіла з нею трошки подискутувати про те, що згадувати, чи було рожисте запалення, чи була якась травма. І вона сказала, що ні, не було ні того, ні іншого. І почала розповідати, що вона ослаблена дуже, що вона не може їсти нічого, що це виснажує її так, вона спати не може. Всю ніч у неї такі жахи, що вона заснути не може. І, можливо, я б ще теж дуже довго думала, якби не підказав чоловік. А чоловік каже, ви знаєте, що ми спимо нині у різних кімнатах, бо вона настільки скригоче зубами, що я просто боюсь, що зуби повиламлюються, і це просто наводить на мене жах. Тому я сплю в іншій кімнаті, звертались до лікарів, але допомоги ніякої нема. І ось там теж я побачила, що це внаслідок забруднення паразитами. У жінки почався в животі такий лімфостаз, спочатку в животі, в нижній частині, а потім пішов на ноги. І ось тут, звичайно, довелося їй порадити дуже багато різних дієт. І насамперед, звичайно ж, трави, які допомагають людині очистити свій організм. Ну, самі перші трави, ви знаєте, це полин. Це ті трави, які мають гіркоти, які мають сильний запах. Наприклад, я раджу часто любисток, часто селеру раджу, і корінь її, і листя, і насіння селери також допомагає. Раніше було цитварний полин цитварна, насіння полину цитварного. Як же добре воно виводило майже всі види паразитів з організму. Нині цей полин у нас не розповсюджений, його завозили, звичайно, але ж можна його вирощувати в Україні і давати дітям і до рослим для того, щоб рятувати їх від паразитів. Але є інші трави. Я в своїй газеті «Зелена планета» в одному із наступних номерів надрукую вам понад 50 трав, які ви знаєте, дам їх малюнки. Можливо, це не поміститься в одне число. Я продовжу цей список понад 50 видів рослин, які ви знаєте, з яких ви вмієте готувати настої, настоянки, відвари, чаї, або просто так подрібнювати і давати дітям, і давати дорослим людям, аби позбавитись від паразитів. Наприклад, найпростіший, ось зараз найпростіший засіб, який врятує багатьох, це кавун. Кавунове насіння. Взяти його, висушити, помити, висушити, подрібнити його. І потім одна частина кавунового насіння на 10 частин води. Давати дитині по столовій ложці. Доросла людина може по чверті склянки пити такий настій. І чиститься організм, ви знаєте, дуже і дуже гарно. Окрім того, є ще така рослина, як пижму. Нині вона на порі. Подивіться, яка вона гарна.
який різкуватий, але приємний дуже запах. Пижмо повинно бути в кожного в домі. Окрім того, чайна ложка на склянку окропу заварили з вечора, до ранку настояли, і вранці можна розділити на дві частини, дати випити дорослій людині і дитині теж. Є часник, у кожній господині є часник. Ви знаєте, що часник лікує гострики, лікує багато видів паразитів. Є чорнобривці, які також допомагають для лікування паразитів. Дуже прошу вас, назбирайте, будь ласка, цих рослин для того, щоб давати і дитині, і насіння гарбузове. Не пропустіть сезон гарбуза, коли варите кашу гарбузову. Збирайте насіння, звільніть від твердої шкірки і в зеленій плівочці давайте дітям. Пройшов вишневий сезон, але ж можна заварювати і листя вишні, і листя шовковиці. Назбирайте для того, щоб не було цього ентеробіоза, тобто не було гостриків. Давайте листя шовковиці у чай, у компот, у суп, у борщ кладіть. Листочки шовковиці нехай профілактично допомагають дітям очищати організм, щоб не було тих гостриків, які, ну просто, ви знаєте, вони псують навіть характер дитині. Дитина не може нормально спати, дитина нормально не може споживати їжу, їй тільки дай солодкого. А чому? Тому що від цукру, яке споживає дитина, паразити розмножуються, паразити продукують своє оте потомство більше, вони розмножуються, вони здравствують, живуть, а дитина від того слабне, від того слабне її здоров'я, її стан. Допоможіть дітям і дорослим. І читайте в «Зеленій планеті». Я дам вам понад 50 рослин, які допоможуть вам позбавитись від будь-якого виду, навіть стрічкових тих паразитів, цепень, знаєте, солітер. Тоже виходить з організму дуже просто. Є така рослина, яка називається «Дріоптеріс», тобто чоловіча папороть. Ось вона виводить цих паразитів. Я все вам розповім. Тільки будьте не ліниві і обов'язково гігієна, обов'язково гігієна, харчування. Їжа повинна бути теж забезпечена від того, щоб там не було яєць, гельмінтів. І ліки із трав. Будьте здорові і не спотворюйте свій організм і не допомагайте паразитам нищити ваше здоров'я. Бо так хочеться. Щоб ви були здорові, і ваші діти здорові, і приносили вам радість. І до наступної зустрічі в неділю знову о цій порі. На все добре. Ваша Наталія Земна.